Євгене, про мобілізацію російську ви знаєте, ви розумієте, як виглядають мобілізовані російські на передовій, але ось їх поступово росіяни кидають і когось таки довго десь тримали в таборах, готували і зараз підвозять їх вже на бойові позиції. Щось змінюється чи ні? Вам відомо про це, можливо, від бойових побратимів? Чи стають більш готовими ці мобілізовані? Ну, знаєте, ні. Таке враження, що незрозуміло, на що їх в тих таборах тримали. Вони нема такого, що от їх не тільки зараз почали підвозити на позиції. Їх підвозять на позиції вже достатньо давно, майже з початку мобілізації. Тобто деяких з них почали, так мовити, досипати на фронт, прям буквально з військкоматів. А когось от провели через навчальні табори, когось в Росії, когось навіть в Білорусь возили на навчання. Принаймні, поки що абсолютно не спостерігається різниці. Вони приїздять абсолютно не підготовлені, вони приїздять не мотивовані. Скажімо так, навіть 3-4 таких мобіка абсолютно не заміняють одного нормального бійця. Але 30-40 заміняють. І, власне, на це наразі якраз явно ставка російського командування. Угу. Тобто вони не мають ілюзій з приводу якості тих, кого вони набрали. Натомість компенсують кількістю. І саме цим визначається, власне, напрям нинішнього їхнього наступу. Оцей самий великий наступ, про який тільки лінивий не говорив останні там 3 місяці, і де ми його тільки не очікували. Там з Білорусі, там знов похід на Київ, там або великі кліщі на Лівому березі, тобто там з-під Запоріжжя і з-під Харкова. Ну так от, всі оці плани, вони передбачають абсолютно іншу якість особового складу. Uh-huh. Вони передбачають дійсно навчених бійців, вони передбачають нормальну вертикаль управління цими бійцями, от починаючи від сержантів, далі молодші лейтенанти і так далі. І вони передбачають достатньо велику кількість маневрової техніки. Так от, судячи з усього, на наш превеликий жаль, російське командування тверезо оцінило свої можливості, тверезо оцінило якість цих мобіків. І відмовилось від будь-яких планів, пов'язаних з отакими от великими проривами і якимось такими саме мобільними діями на великій відстані. А натомість вони знайшли цим мобікам єдине використання, яке дійсно створює нам серйозні проблеми. Це якщо не кудись там прориватися і далеко їздити, а якщо отак от як асфальтовим катком продавлювати фронт там, де він вже зараз перебуває. І в першу чергу там, де це їм найкраще вдається, це в густій забудові саме в оцих от житлових і промислових агломераціях Донбаса. І от просто як в м'ясорубку буквально досипати туди оце гарматне м'ясо і просто його біомасою продавлювати наш фронт. От весь їх великий наступ, він звівся до Донбасу. Але натомість там він є дійсно реально великою проблемою, бо, на жаль, кількість має значення. Я нагадаю, що на початку Великої війни до нас вдерлися приблизно 180 тисяч орків. Uh-huh. І вони тоді вдерлись одночасно на територію 10 українських областей. Наразі їх вже під 300 тисяч в 4 областях. Тобто концентрація, власне, орків на квадратний кілометр, вона зросла в рази. А це, на жаль, має значення, якими поганими вони кожний окремо не були. Тобто, власне, ми вже бачимо, яким буде далі в найближчі тижні цей великий угу. наступ. Це, з одного боку, це хороша новина для тилу. От угу. тил може переживати, тил лишиться тилом. От жодна нова область не стане знову там фронтовою і так далі. А от для фронту це вона не дуже гарно. Тобто вони зосередились на тому, що в них єдине вдається, це саме от продавлювати на окремих ділянках, отак як вони віджали в нас Соледар. Uh-huh. Далі вони спробували так само віджати Вугледар. На щастя, поки отримали по зубах, при тому дуже жорстко отримали по зубах. І між іншим, от саме спроба наступу на Вугледар, вона багато що показала. Вона показала, що оця тактика завалювання саме м'ясом, от оцим от саме оця трьох волновка руська класична, вона працює, коли йде близьке зіткнення, от піхота на піхоту. От як це відбувається, наприклад, зараз в Бахмуті, як це відбувалося в Соледарі, коли угу. Буквально за кожний будинок бої. Угу. А от коли перед Вугледаром лишається полоса, власне, такого, скажімо так, природного ландшафту, там лишаються відкриті поля.
Так от, по відкритих полях ти цю біомасу вже не проведеш. Отам їх вже нормально дуже арта криє, і перша спроба підійти до вугледару для них закінчилась дуже плачевно. От, наразі, от я думаю, прямо зараз, коли ми з вами розмовляємо, відбувається їхня спроба розгорнути наступ по лінії Сватова-Креміна, де в них, скажімо, задача мінімум – це відтиснути нас від Кремінної, поки ми не приступили, власне, до штурму міста. А там дуже вже до того було. От, це задача мінімум, а задача максимум – вони сподіваються, можливо, повернути собі Куп'янськ. От, хоча б ту частину Куп'янська, котра по східний берег річки, от, іде, власне, залізничний вузол. От, ну, побачимо, що в них з цього вийде, але сконцентрували вони на тому напрямку три нових дивізії. От, три нових дивізії, якраз майже повністю сформованих саме з цих мобіків нової хвилі. Одна дивізія вже вступила в бій, дві наразі ще в резерві. Тому насправді там нелегко.